Поговоримо про музику. Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику». Зима триває, а з нею і оце відчуття різдвяних свят, зимових свят. Якось так склалося традиційно, що в цей період ми зустрічаємося з Павлом Табаковим. Та чому так склалося? Тому, напевне, що його різдвяні концерти вже також стали традицією. Привіт! І, власне, якщо ми почали з традиції, то мені цікаво, а яка традиція Різдва була в твоєму домі? В якому Різдві ти виростав? Привіт! Ну, традиція у мене почалася, напевно, з коляди. Як такої, колись традиції не у всіх вона й була. Тобто в мене пів сім'ї приїхало взагалі з Росії, пів сім'ї з Хмельниччини. От, тому такої справжньої от західноукраїнської, ну, не дуже то було традиції. Але всі вміли готувати кутю, вареники. І насправді, як для мене, вся традиція колядування, от, верніше, Різдва починається з коляди. От, коли об'єднуються люди, коли вони одні колядують для інших, от, інші слухають, і це як переплетення якихось енергії, скажімо так, та? Така ця циркуляція йде. Бог ся рождає, хто ж його може знати? Ісус мій ім'я, Марія, мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, авіл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плячуть, плоти Бога бачать, дуче, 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 дуче. Я вважаю, що це найголовніше, тому що це створює святковий настрій, це створює той позитив. І от кажуть, що на Різдво, ну, 7 днів до Різдва і після Різдва небо відкривається, от, власне, напевно, це воно і є, тоді люди це відчувають, оцю благодать таку. Тобто вони починають між собою спілкуватися, їм легко, легше стає набагато і на душі, і в тілі, напевно. Улюблена колядка є? Ну, Щедрівка. От я її сьогодні буду на концерті співати. Наші дари гарні для нові, новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сьогодні, раз ми вже зачепили концерт, то давай поговоримо трішки про тур. Які міста він охопив, чому сніг без пауз? Якось не різдвяна назва, просто зимова. Це зумисно так було? Ширший такий діапазон. Ну, насправді так. Назва не різдвяна. Минулий концерт був «Різдво для двох». А тут ми вирішили і зимові пісні так само включити, тому що вийшов сингл у нас такий з Новим роком. От ми записали і відео, і на радіостанції він дуже добре розійшовся. «Сніг без пауз» була пісня написана, я вже не пам'ятаю, в 2009 році десь. От вона війшла в альбом «Кава блюз», і вона щось собі лежала просто. Ну, от вона дуже настроєва, але вона собі лежала. Я чомусь подумав, чому б нам не назвати так концерт? Ну, воно гарно, воно музично, такий музичний сніг собі йде, та? Без пауз. От, але дуже переживали всі, тому що не знали, чи буде сніг, чи не буде. Ну, власне, я тільки хотіла сказати, реального бракує. Зими у нас різні бувають. Так. Ну, і ми взяли бубен шаманський.
Та гримнули по ньому та сказали, хочемо, щоб був сніг. Ми ж снігопади пішли. Ну, були снігопади справжні. На якому концерті? Чи це на репетиції? Ні, ми хотіли, щоб на першому точно пішов сніг. Тобто 3 числа у нас був концерт у Львівському драмтеатрі. Це навіть 2 концерти підряд. Тому ми переживали, думали, буде сніг чи не буде, бо якось воно під нас не зовсім. Пішов. Все ж таки бубен спрацював. І далі концерти були? Де? Був зараз в Києві. І 3 ми маємо в Івано-Франківську. Івано-Франківськ 3. Чи буде далі ще? Буде. Розуміло. Буде, звичайно. Ну, поїдемо ще в Луцьк, в Рівне, в Коломию, тут недалеко. Та. Я так розумію, що ви колядуєте, доки в нас колядують, до Стрітення чи далі? Трошки далі. Навіть трошки далі. От тому і сніг без пауз, щоб воно так до Різдва не прив'язувалося. Насправді, бачиш, ти гарно підкреслив, що в нас в Україні Різдво якось так більше асоціюється з народними звичаями і, відповідно, з народними колядками і з народною манерою їх виконання. Твоя програма завжди, не тільки ця, але і попередні, це завжди європейський, навіть такого світового рівня, і колядки, власне, різними мовами, і музика. Тобто аранжування, вони не є в такому, знаєш, народному гойра, як наші люди звикли. Це твоя така, це твоє бачення, я так розумію. А от наскільки команда, наскільки з якоїсь такої кон'юнктурної, можливо, навіть точки зору, команда підтримує тебе в цьому? Тобто команда, в принципі, підтримує, тому що вони розуміють, що це, якби, моя творчість від мене йде. Якщо я питаюся якоїсь поради, якщо вона мені потрібна, то, звичайно, що мені щось радять, кожен в своєму, тому що кожен слухає велику таку масу своєї музики якоїсь, та? І хтось там каже, давайте трошки року туди додамо, а хтось якісь там джазові акорди туди хоче, ну і так далі. Звичайно, що в мене є своє бачення, і дякую, це як комплімент, що це так по-світовому звучить. Я шукаю свої версії. Мені цікаво робити те, чого ще немає. Та? Мені не цікаво вже повторюватись. Звичайно, що час від часу ми виконуємо якісь відомі кавер-версії, так звані, та, на іноземні хіти, наприклад, або на того самого Івасюка, там, на Мозгового. Але стараємось робити це по-своєму, все ж таки. Наприклад, гарний приклад у мене є, така Івасюка пісня є «Шумить пшениця, як Дунай». Вона записана була для 3 бандур. Я її перше почув в консерваторії. Вона не дуже популярна, але ми її зробили в стилі фанк. І вона дуже гарно качає не тільки зали, але й відкриті майданчики. Чи можна сказати, що добру музику можна подати під будь-яким аранжуванням? Якісну музику, якісно, коли там закладена вже мелодика, гармонія, думка? Якщо вона закладена добра думка в плані мелодії, слів і всього решта, то, звичайно, що її можна подати в хороших аранжуваннях. Я чув, наприклад, пісня «Yesterday», та? «Beatles». Скільки вже аранжувань? Понад 300, чи може і більше є вже. Але всі вони різні. Всі різні. Ти зачепив світові хіти, котрі є в твоєму репертуарі. Вони щоразу ти привозиш, якась така родзинка є. На «Голосі» було багато, коли ти був учасником «Голосу», це, можливо, вже далеко, і вже в інтерв'ю тебе про це не зачіпають, але там була, мабуть, така вимога, як найбільше таких хітів. Чому ти віддаєш перевагу в концертах все-таки своїм власним, я так розумію, пісням? Чи хіт люди сприймають відразу, вони його впізнають, а нова пісня іноді чекає на розкачку? Колись я віддавав перевагу більше іноземним хітам. Я розумію, що це зразу спрацьовує, так? Але тепер я почав більше писати. У мене, в принципі, мені цікаво настільки ж співати, скільки і писати, 50 на 50. Тому зараз, в цій новій програмі «Сніг без пауз», я привіз десь 5
новорічно-різдвяних прем'єр, плюс колядки, скільки там, 7 чи 8 мов у нас іде. Те, що б назбирав колись в Європі, до речі, mm-hmm. Те, що мені сподобалось дуже. Сам книже служове, бачимо вічні, дуже зненове, канему стечні. Піснею про Новий рік черговий раз довів, що Табаков – це не лірик. Ну, тобто, не тільки лірик, тому що дуже довго трималося оце амплуа за тобою, закріплене ліричного такого співака. Ну, можливо, я не все показував. Треба було просто більше приділяти увагу розкрутці пісні самої. Тобто, я їх випускав, ну, і вони так жили тільки від концерту до концерту. Але це ж не вся аудиторія, яка має це почути. Та? Mm-hmm. Ну, а тут ми почали вже знімати і кліпи на ці всі пісні, і по радіо більше працювати з радіостанціями. Ну, то звичайно, що тепер вже зовсім інакша думка про мене складається. Ну, і це нормально, я, в принципі, задоволений. Ну, в кліпі взагалі навіть дивно було такий жартівник, не тільки драйвовий співак, але й жартівник як образ, я маю на увазі, такий жартівливий. З Новим роком! З Новим роком! Щодо радіо, ефірів і так далі. Знаєш, зараз, ну, наче припинилася хвиля російських артистів в Україну, так вона зупинилася. Мені так видається, що мали би вивільнитися і майданчики, і, відповідно, слухачі, і увага медіа до українських артистів. Чи ти відчуваєш це, цю зміну? Зміна є, але вона ще, ну, дуже довго буде тривати. От, власне, щоб люди перелаштувалися на іншу хвилю. Тому що якщо людям давали постійно щось одне, вони вже звикли. Та? Ну, от вам дають, припустимо, зранку постійно вісяну кашу їсти. Ну, ви звикли до неї. Набридне. Ну, добре, ну комусь набридне, а хтось вже звик, і йому воно корисно. Цей. А тут раптом сказали, що треба зранку, от я, так як французи, наприклад, та, мені подобається, як вони харчуються, вони спочатку їдять фрукти. А потім їдять там щось гаряче, а потім переходять вже там до якихось м'ясних страв там і так далі, хто що їсть. Та. От, ну, тобто, а тут вам скажуть, що треба їсти фрукти тепер. І тут починається, а ці фрукти не дуже добрі, вони якісь, може, і не свіжі. Ну, тобто,
Це ще довго, це ще довго буде. От, кажуть, що багато хто закидає, що немає якісної української музики. Це не те, що неправда. Її просто мало зараз, ще поки що. Її мало. Ну, немає такого об'єму, як, припустимо, російської музики, та, або англійської музики. Але можна я заперечу? Вони вже у нас крутили виключно якісну російську музику. Ні, я не кажу. Звичайно, було багато і примітивної, і неякісної, але я кажу, що все рівно її було більше. Ну, якої б не було. Там працює індустрія. Тут вона ще не запрацювала, але тут палка на два кінці, поки не запуститься інвестиція. Як тільки запуститься інвестиція в цю музику, і артисти самі побачать, що це цікаво. Та, що, ну, більшість тих, хто не звертав увагу, ті, хто працювали в сегменті української музики, вони будуть працювати далі. А ті, хто не працював, вони зрозуміють, що ця індустрія рухається туди, вони почнуть її створювати. От, вони почнуть її робити і якісно робити, і так далі. Просто тут потрібно, щоб воно все запрацювало, ці колеса. Навіть, від кого це залежить все-таки? Від споживача, від слухача? Навіть молоді виконавці. Навіть молоді виконавці, от вони намагаються пробитися, та? Ну, поки що їм не вдається, тому що ринок якби, ну, закритий поки що, та, для них. От вони намагаються через інтернет там щось. Є хороші проекти, є хороші гурти, але, ну, немає такого от на державному рівні, що якщо пісня дійсно якісна, щоб її всюди прокрутили, та? Всі радіостанції. Ну, відповідно, виконавці ж не мають тих коштів, знаєте, щоб гарно записати, розкрутити і так далі. Так, є багато талановитих, але для того, щоб це, ну, це велика індустрія. Подивіться, як розкручують величезних зірок, там мільйони вкладають. Тобто найкращі студії, найкращі музиканти, найкраща апаратура, найкраща, там, найкращі зйомки. Це все подається, ці всі продакшени, які це все виробляють. Це ж машина. Ну, візьміть якийсь величезний канал у нас, так? Ну, скільки там, один, я заходжу на телеканал, дивлюсь, один відділ займається, цілий поверх тільки там піаром, другий поверх займається, ну, так має і для артистів працювати, насправді. Ну, а так як сам один тягнеш собі, то, звичайно, що воно або поступово все, або, ну, якось треба викручуватись, знаходити якісь ресурси. Як сніг мете на вулиці, ти телевізор свій вимикай. Ша-ла-лай, ша-ла-лай. Тебе чекають рідні і друзі, просто часу не гай. Ша-ла-лай, ша-ла-лай. Коли всі феєрверки злетять угору, просто згадай. Ша-ла-лай, ша-ла-лай. Щоб було доброго у цьому році і новий зустрічай. З Новим роком! Може, раніше я робив більший акцент в своїй творчості, ну, просто якби так, от, мистецтво, мені подобається, я пишу, я записую, та, і мені достатньо, я думаю, якщо хто захоче, то й почує. Ну, десь так. Зараз ти вирішив, що це неправильно, недостатньо. Ну, я просто розумію, що, власне, недостатньо цього, та, що хто захоче, то й почує, людям треба донести. Донести це, вкласти це, і тоді тільки вони це розжують і просмакують це, та, і скажуть, о, як добре. Так. А якщо не вкладеш, зараз світ такий, він перенасичений всім підряд. Тобто ти зараз щось послухав або щось скуштував, через годину ти вже забув, що це було і понеслося. Ну, тобто я думаю, що це інтернет спричинив, власне, таке перенасичення, тому що ти відразу всюди у всьому світі. Так? Ти заходиш в будь-яку частинку світу і все знаєш відразу. Сьогодні ми будемо чути більше різдвяного, більше зимового репертуару. Це дуже банальне запитання про плани, але насправді так якось склалося, що ми попередній раз бачилися взимку і зараз знову. Якісь інші проекти, можливо, от, власне, масштабні, так, в проєкті одному, альбоми, що далі? Планується альбом літньої музики, мається на увазі не для старших людей, а такої сонячної літній альбом. От, хочеться мені такі зробити, позитивний. Теж. Потім пишу мюзикл, не розкажу, який. Коли розкажеш? Коли допишу і все запуститься, тоді приїду і розкажу обов'язково. Добре, чекатиму. Потім
от зараз почалася у нас співпраця з Польщею, з оркестрами польськими. Ми їздимо, от у нас зараз відбулися концерти, то ну, дуже гарно поляки приймають. Ну, найбільша хвала, наприклад, та, це коли підходять музиканти з оркестру і кажуть, то було супер. Ну, тому що не завжди від приїжджих, та, от ми приїжджі артисти, ну, не завжди музиканти, там, оркестранти місцеві підійдуть і ну, щось там скажуть. Ну, там, поаплодували і пішли, а тут просто підійшли і ну, співали, скажімо так, дифирамби, що дуже приємно було. Та навіть диригент здивувався. Тоді це була Америка, зараз це Польща, так, якось взимку. Тобто ти напрямок закордонний не виключаєш своєї діяльності? Абсолютно, чому наш? Навіщо? Буде Америка, буде Канада, буде Польща, буде Франція. Чи робиться туди щось інше, ніж для України? Чи робиться туди щось зумисно? Ні. Нічого такого. Ну, тобто, можливо, трошки більше хітів якихось, які вони знають, так? Ну, трошки додаємо там. Я, звичайно, розумію, що кожна країна має свою якусь специфіку, та? От, але ну, не те, щоб я підлаштовуюсь під цю специфіку, я просто розумію, що їм треба дати. Для когось ми робимо просто unplug такий, це мається на увазі просто фортепіано і гітара, їм подобається. А для когось треба щось там погриміти там, і так далі, поскакати. Ну, ну, а нам залишається чекати літнього репертуару, так, і особливо інформації і самого мюзиклу. Дякую за розмову. Дякую. До зустрічі. Па-па. You better not cry, you better not pout, I'm telling you why, Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice, he gonna find out tonight. Santa Claus is coming to town. He sees when you're sleeping, he knows when you're awake, he knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Sees when you're sleeping, he knows when you're awake, he knows if you are bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why, Santa Claus is coming to town, to town. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Ah, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing. Bells on bobtail ring, making our spirit bright. What fun it is to ride a sleigh, like a sunny night. It also jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. It also jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.